Друзі, всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Так, ну, традиційно сьогодні маємо неділю, 14-та година. Маю надію, що нас видно і чутно, ну, як мінімум, мене вже має бути видно. Зараз з'явиться мій побратим Дмитро Щекалкін, і ми запустимо цей стрім з дуже багатьма цікавими моментами, бо я знаю, що друг знає дещо деякі цікавинки. От. Ну, в принципі, я радий всіх вітати на своєму YouTube-каналі, я радий вітати, що ви долучаєтесь до наших стрімів, значить ми несемо щось добре і світле в маси, як казали певні класики. Друже, тобі слово, вітальне слово, будь ласка. Так, не зраджуємо традиції. Щонеділі о 2-й годині, я сподіваюся, що вже хтось призвичаєвся до цього саме проміжку часу разом з нами провести. Сподіваюсь, буде сьогодні цікаво. Дійсно, багато чого відбулося на цьому тижні. Є про що розповісти, є що обговорити. Ну і сподіваюся, що питання теж будуть поступати. В нас тут налаштовані можливості реагувати на ваші питання своїми відповідями. Так що долучайтесь, будь ласка, до розмови. Приємного перегляду, панове. Ну що, значить, я би хотів би перед тим, як ми розпочнемо нову, ну скажімо так, нову стару тему цього тижня, да, в нас же ж тема на цьому тижні досить потужно розвивається одна, така найголовніша, я вважаю. Але тим не менше, я би хотів би зробити, скажімо так, озвучити декілька тез. Одна з тез – це те, що ми всі знаємо, що Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна, і ми бачимо, як деякі країни, які є підписантами, а деякі країни, які підписали і ратифікували Римський статут, а деякі країни, які і не підписували, і не ратифіковували, але тим не менше висловлюють свої позиції щодо арешту міжнародного злочинця. І от ми побачили заяви на тлі передвиборчої кампанії, я так думаю, турецького лідера, що Путін до них може спокійно приїжджати. І заяви, наприклад, лідера Вірменії, які, ну, ми знаємо, вони там в складі ОДКБ і так далі, які кажуть, що да, ми визнаємо, да, ми там підтримуємо Римський статут, але коли ми то робили, то ж не про Путіна говорилося. А якщо вже про Путіна, то ми вже і не підтримуємо. Це говорить про, скажімо так, оцю так звану європейськість і повагу до міжнародного права саме тих лідерів, тих країн, які от, знаєте, хто трішки вагітні. Є трішки, жінка ж не може бути трішки вагітна, вона або вагітна, або не вагітна. Так само і тут. Я от, говорячи про цю новину, просто хотів на неї звернути увагу на тлі тому, що росіянська агресія продовжується, на тлі того, що Путін – це злочинець, і ось під час цієї агресії ми почули свіжак. Дмитро, напевно, ще не чув. Почули заяву одного з корисних ідіотів, як я вважаю, Банкової, пана Арестовича, який сказав, що якби не його заяви про те, що в росіян осталось на 3 тижні наступательного потенціалу, то українці би втратили би віру в перемогу, і ми би так би не вистояли. Ну, тобто, розумієш, друже, до чого я це все привів? Я це все привів до того, що ця війна загострила, як каже, ібо ідіотизм кожного должен бути віден, вона загострила саме такі речі, де корисні ідіоти, їхній ідіотизм стає ще більше і більше видний, а є ще і скриті, і зовсім не ідіоти. Таким чином я підвожу під головну тему виселення бісів з нашої Києво-Печерської лаври. Ото я загорнув, ні? Ну я стараюся. Молодець, да. Ну, дійсно, треба... Але як вміло почав, слухай, з Туреччини, Вірменії, Арестовича і до головного. Ну, чесно кажучи, я вчусь, тому, так, друже, ну, давай все-таки, можливо, щось прокоментуєш з прилюдні, але все-таки... Ну, по-перше, треба зважати на те, що зараз якраз період весняного загострення. Це відомо, що восени та навесні завжди психологічні якісь вади даються в знаки більш потужно. Тому і ці мегаломанія в деяких персонажів, які афілійовані з Банковою, вона проявляється. Колись була така експрес-секретарка Юлія Мендель, пам'ятаєш?
Вона заявила, що одним своїм твітом тільки вона врятувала українську гривню колись від повного обвалу. Так, то, а тепер Арестович теж на себе таку відповідальність покладає, що він тримає, да, союзницькі стосунки своїми заявами. Але ну, насправді цікаво, що колись відоме українське видавництво, найпотужніше в Україні видавництво, як з'ясувалося, клуб «Сімейного дозвільна» звернувся до мене з пропозицією видати текстами, текстом, друком мої там радіопроекти, які виходили більше там 20 років, там «Все геніальне в тостах», «Правила життя», «Саундчек», що там ще було, «Людський фактор». Але потім, півтора роки тому, вони раптом передзвонили, кажуть, ой, ви знаєте, ми не встигаємо з вашими проектами, тому що ми друкуємо таку, знаєте, доленосну таку працю експрес-секретарки цієї Юлії Мендель, її спогади про її співпрацю з Зеленським. Ну і цікаво, що дещо нещодавно побачив, що вони там вже сьогодні за безцінь практично віддають ці її спогади, вони абсолютно не користуються попитом, але я їм вдячний, тому що вони таким чином відкрили ще одну там сторінку моєї біографії. Я несподівано для себе став письменником. Ну і сам же за свої кошти, за кошти своїх однодумців, да, видаю всі ці проекти. Так що принагідно запрошую долучитися до нашого книжкового клубу. Вже третій вийшов збірник «Людський фактор», да, про те, чому людині так бракує іноді людяності, да, і як не боятися все ж таки обтяжити себе гуманізмом та людяністю. Так от, повертаючись до головного питання, яке ти затронув, да, про ті речі, які сьогодні загострились, теж пов'язано, мабуть, з весняними цими кліматичними змінами, з так званою ДРГ Московського патріархату тут в Україні, да, ті, хто називають себе Українською православною церквою Московському патріархату. В мене насправді довга історія з ними стосунків. Ще коли працював консулом на Святій Землі в Ізраїлі, я приймав ієрархів цієї церкви, і дійсно були такі суперечливі в мене з ними стосунки і враження від їхнього перебування. І тоді вони ще стверджували, що Україна ніколи не отримає томос, що це абсолютно безперспективна справа. І зайвий раз я переконався, да, в тому, що іноді не варто робити такі заяви, що іноді дійсно, повертаючись до людського фактору, що іноді є в нас потужні політики, потужні сили, які зможуть змінити абсолютно ситуацію докорінно. І те, про що я сам не вірив, як колишній, да, український дипломат, це здійснилося. Так от, вже на початку нульових, вже перебуваючи тут у Києві, якось мама моя покійна, вона зробила такий досить несподіваний для мене там внесок в цю влавську, цю обітель. І її почав цей настоятель Павло запрошувати на всі свої свята. Ну, якось вона теж мене там запросила, кажу, це отець Павло хотів з тобою познайомитись. Ну, я прийшов, і таке було гнітюче в мене враження через перебування в цій обітелі, особливо після того, як він повів мене по цих кельях монашеських і цього, як він правильно на них називається, духовної семінарії, що я вже більше 20 років минуло з того дня, а я жодного разу не переступив поріг лаври, тому що така в мене, ну, негативна дуже енергетика. Тому що до того там було італійське посольство, я був неодноразово в гостях у італійського посла, і я пам'ятаю, що тоді ще не було такої атмосфери. Але саме після цих відвідань по іменин настоятеля лаври Павла в мене змінилось ставлення. І тим більше, ще коли в мене народилася наймолодша дочка, і дружина захотіла щось похрестити в лаврі, і не спитавши мене, пішла сама з'ясувати, там, які там умови. І потім настільки вона жахнулася тих сум, їй назвали, що сума, ну це вже було там 14-й рік, вже в розпал цього нашого конфлікту з Росією, їй назвали суму від 3 до 5 тисяч доларів за дубльора, а що на цій
чи іншій події буде присутній отець Павло, що треба мені буде давати йому слово, а я, знову ж таки, з якихось гігієнічних таких міркувань не хотів до нього наближатися, і коли ти даєш комусь слово, тобі треба щось сказати. Знав, що буде отець Павло, мені доводилося залучати свого помічника, колегу, для того, щоб він підходив з мікрофоном і давав слово. Навіть такі були випадки, тому що в мене завжди був список тих, до кого я ніколи не піду на застілля в якості там організатора чи конференціє тамади. Але якраз ієрархії цієї так званої Української православної церкви Московського патріархату входили до того списку, тим більше, що якраз в тому ж самому 14-му році, я пам'ятаю, ще до того, як народилася моя наймолодша дочка, ми з дітьми старшими якось були на Подолі біля Ілінської церкви, там снідали в неділю, і якраз проходимо повз браму. Я кажу, давайте зайдемо, якраз служба йде. І теж мій добрий знайомий, який часто приходив на застілля освятити ту чи іншу подію, отець Віталій, він веде недільну проповідь. І так, нічтоже сумнявшися, дивиться в очі цим вірянам і, мабуть, мене помітив, тому що я стояв буквально там декількох метрах від нього. І каже, чорний антихрист Обама прийшов на нашу землю. Я так озираюсь по сторонах, думаю, хто тут сприймає такі антихрист Обама, при чому тут? А це було буквально за декілька днів до розстрілу на Майдані. Я дивлюсь, ніхто, крім мене, не ошелешений тими заявами. Люди спокійно стоять і сприймають це. Я так демонстративно вийшов, і тобто не стримався, навіть щось там промовив досить голосно, щоб почули ці інші віряни. Так от, сьогодні я буквально зранку почув, що якраз настоятель ПЦУ Епіфаній заявив, що Лавра стала оплотом дійсно цього антимайдану. І це, як вже неодноразово озвучували наші колеги, дійсно перетворилася ця промосковська церква в потужне ДРГ. Вони завжди були тут у нас п'ятою колоною, але враховуючи останні події протистояння, то вони дійсно долучалися до військових злочинів, які були викривалися нашими відповідними органами правопорядку. Я тому, зрештою, радію, що сьогодні ця ситуація, таке загострення, яке відбулось, воно допоможе нам поставити крапки над «і», тому що я, як людина, яка за фахом є перекладачем івриту, мій двоюрідний прапрапрапрадід Пантелеймон Куліш, перший перекладач Біблії українською мовою, я дисертацію свою писав якраз на тему міжнародної афористики і головного джерела цього афористики біблійських текстів. Тому мені тема релігії завжди була близькою, і я завжди казав, що атеїзм – це такий тонкий лід, по якому окрема людина може пройти, але нація може ризикує провалитися. І навіть, повертаючись до своєї родини, до історії моєї родини, я вже сказав, що в маленькому цьому містечку Воронеж, де народилася моя бабуся і де народився Пантелеймон Куліш, тоді, коли він народився там в 19-му році позаминулого століття, там всі були практично родичами. Маленьке селище було, яке потім розвинулося, коли там Терещенко побудував вузлову станцію Терещенківську, коли розвивали свої цукрові заводи. Так от, навіть на прикладі моєї власної родини, наскільки це дражливе питання, тому що в старшої сестри бабусі Катерини, яка була викладачем української мови і літератури, скрізь були портрети Пантелеймона Куліша. Але її молодший брат, старший брат моєї бабусі, молодший баби Катерини, тьоті Каті, як ми її називали, Микола Макарович, він був таким войовничим атеїстом, пам'ятаєш, там в радянські роки були такі воїнствуючі безбожники. І він, хоча пишався тим, що ми нащадки там цього козацького роду, Кулішів, але разом з тим, як ще нещодавно я перечитав його там спогади, він ще наприкінці свого життя, в 70-ті роки минулого століття, пишався тим, що його батько вигнав з батьківської хати через те, що він на Великдень цю пасхальну ходу, де йшли його родичі, закидав камінням.
Тобто, з одного боку, він пишався тим, що ми нащадки там Куліша, першого, ну, відомого українського письменника, автора першого історичного роману «Чорна Рада». А з іншого боку, він пишався тим, що він закидав камінням якраз хресну ходу на Пасху, на Великдень. Так от, повертаючись, да, до мого дитинства, я завжди був вражений цією ситуацією, тому що ми щовечора на берегах Зачарованої Десни розводили вогнище, він якраз готував улюблену страву мого дитинства, куліш на березі. І я чув його колимські оповідання, тому що він 22 роки провів в таборах. Він спочатку був таким затятим комуністом, що теж, ну, чому я так поблажливо ставлюся до тих, хто є жертвами сьогодні, там, як російської, так і коломойської, тут пропаганди в нас. Тому що на прикладі своєї родини я знаю, наскільки пластична людська психіка. Тобто він, ну, це не він розповідав, це бабуся завжди з сльозами на очах розповідала, як їхнього батька оголосили більшовики червоні експлуататором, тому що в нього був, ну, наймальовничіший будинок на такий ошатний, охайний на центральній вулиці. Він був таким модним чоботарем, в нього була майстерня, і в нього працювали там 2-3 підмастерія, і на підставі того, що він начебто експлуатує оцих експлуататор. Хлопців, експлуататор, да. А насправді через те, що їм дуже сподобалась його хата на центральній вулиці. І вони його оголосили експлуататором і експропріювали його цей будинок. І коли це відбулось взимку 19-го року, то на очах моєї бабусі, їй тоді було 8 років, її старших сестер, які тоді хворіли на тиф, ну чи іспанка, там так і не зрозуміло, вони були без свідомості. Так от ці більшовики, червоні бандити, за коси їх витягували на сніг, щоб звільнити цей будинок. І ці страшні спогади бабусі не заважали їй самі після цього стати такою затятою комуністкою, більшовичкою, тому що вона, коли її в 22-му році приймали в піонери, вона єдиною лишилася улюблена дочка, 13-та дитина свого батька, тому що всі, хто вижив після цих буремних часів громадянської війни, вони, як не дивно, стали більшовиками, да, вони перейшли на бік, вони зріклися свого батька. І ось остання дочка, моя бабуся, лишилася з ним, улюблена, кохана дочка. І в 22-му році її приймають в піонери, вона приходить з цією червоною хусткою. І батько стягнув цю хустку, тому що він ненавидів більшовиків. Вони позбавили його родини, його дітей, його праці, його професії, зрештою. Тому що він настільки був, ну, таким працьовитим. Бабуся розповідала, що він сідав о 6-й годині ранку заверстати і лягав спати о 12-й. Тобто, ну, настільки любив свою справу. Так от, він, коли побачив цю червону хустину, він стягнув з шиї і кинув в піч, в вогонь. І вона була тільки так ображена, що тоді в віці 11 років вона втекла з батьківської хати. Практично це остання його дитина, яка лишила його. І тільки вже після його смерті вони прийшли на його могилю. В мене є таке оповідання на «Українській правді», колись надрукував про ці страшні часи. Я там фотографії розміщують, як же після Другої світової війни вони вже, ті, хто вижили, прийшли на могилу свого батька, якого зріклися. І там навіть хреста не було, і вони, ну, з такими сльозами на очах вже зустрілися з ним після з таких років. Так от, бабуся опинилася потім в Києві, якраз в цього жила в будинку, ну, в квартирі свого старшого брата, того самого Миколи, такого безбожника затятого, який на той час вже був відомим тут літератором, був редактором часопису «Молодняк». І в 34-му році він розповів там в компанії відомих в майбутньому українських театральних діячів анекдот про Сталіна, і за 3 дні його заарештували. А так як вона проживала на його жилплощі, да, була разом з ним, то вона стала членом сім'ї, якби, ворогів народу. І партзбори на заводі «Більшовик», вона навчалася тоді в університеті, але тоді був рабфак, треба було одночасно і десь працювати. І вона на цих загальних партійних зборах, вона була секретарем одного з найбільших цехів «Більшовик», заводу «Більшовик», крановщицею працювала.
І їй треба було зріктися свого батька, тобто вона заради своїх старших братів зріклася свого, вірніше, зріклася свого батька, а тепер зріклася свого брата Миколи, дуже любила його. І вона не змогла це зробити, і зрештою це її врятувало, тому що тоді її відправили в заслання на Урал, а як члена сім'ї ворогів народу, де народився мій батько, а решта тут братів, які залишилися в Києві, їх просто вже в 37-му році там вже не панькались, вже розстріляли. Ну, тобто, на прикладі власної родини, я пояснюю, вона настільки страждала від цього страшного більшовицького режиму, але сама мені розповідала, як отакими сльозами плакала, коли помер Сталін. Тобто вбився, страшний цей вурдалак, але наскільки спотворена була в них їхня психіка, що вона мені тільки там вже в Ізраїлі, в мене, коли приїхала до мене вже у віці 86 років до Ізраїлю, тоді вже мені розповідала, що вона тепер відчуває каяття стосовно свого минулого. Тобто, ну, це приклад моєї власної родини, власної сім'ї, і наскільки може бути спотворена людська психіка. Я ще один момент, колись мене вразив Булат Шалович Акуджава, який був, ну, для цілого покоління шестидесятників моральним камертоном. І я на його концерті в 90-му році почув від нього, що він вважав найбільшою трагедією свого життя, вже як більш-менш там доросла людина, повірив, що його кохані батьки – японські шпигуни. Тобто в маленькому там місті грузинському, де не було жодного, не те, що там японця, іноземця ніколи не було. Але йому ця більшовицька пропаганда вбила в голову, да, що вони були японськими шпигунами. Він зрікся своїх коханих батьків. Тобто ось приклад навіть такого титану людського духу, морального камертону для цього цілого покоління. Ну, я дуже цікава історія з власного життя. Взагалі, ну, наші всі історії складаються з багатьох різних історій, бо в кожній родині були якісь там речі, які саме пов'язані з впливом тієї пропаганди на масову свідомість і як це ламало людей. Фактично ламало людей. Але повертаючись до нашої теми, я би хотів би теж скористатися, ну, правом теж учасника цієї процедури, от, і пригадати всім друзям, що потрібно підписуватися на цей YouTube канал, підписуватись на канал Дмитра Чекалкіна. Ну і звичайно робити репост відео, там спонсорувати, тицявши ті кнопочки, ті правильні. Оце якщо є така можливість, але вподобайки і коментарі — це те, що вітається. Хотів би також звернути увагу глядачів, хто можливо це вже чув від мене, а може ще, ну, тільки перший раз сюди зайшов. Що, на превеликий жаль, саме пропаганда, яка зробила таку нерозбериху в головах дуже багатьох людей, бо, чесно кажучи, дуже багато хто не розуміє, чим відрізняється УПЦ від ПЦУ. Тому що раніше було хоч там Українська Православна Церква, МП, Московського Патріархату. Тепер вони ці дві фрази в якихось там своїх зборах нібито прибрали, і ці речі ретранслюються на весь світ, що в Україні гонять за свободу совісті. І оці нібито існуючі ганєння якоїсь там Української Православної Церкви. І відрізняють вони з іншою лише тим, що кажуть, а от дуже люблять в державі оту Православну Церкву, яка Томос нещодавно отримала. Ну, тобто, розумієш, в самій назві заради пропагандистської машини вже внесена нерозберіха, яка впливає на свідомість наших західних партнерів, котрі не можуть розібратися, в чому ж там різниця ПЦУ і УПЦ. Ну, хто би розібрався би? Я тут наших людей питаюся, вони кажуть, ну, які, ну, наша українська, а то? Ні, ну, то там московська. Ну, то люди хоч пам'ятають, то московська. А взагалі в ЗМІ цієї речі нема. І в нас в Україні минулого скликання, де я мав честь бути представленим, і в тому числі був співавтором законопроекту, я хочу нагадати нашим глядачам, так от саме цей законопроект, який вже став давно законом, який проголосували, що Московська ота церква має в своїй назві містити приналежність до країни-агресора, якщо її там канони йдуть в ту країну. І от в цьому контексті саме Московська церква має називатися в нас сьогодні російською православною церквою, там в Україні, то вже питання інше. Так само, як є там російська православна церква, теоретично там в Грузії чи в Німеччині, ну, є її представники, то вони себе там так і іменують, окрім України. І от в цьому контексті саме така пропагандистська річ, а ви дуже добре в цьому розбираєтесь, якраз і плутає людей, а особливо плутає західних партнерів, в яких дуже цінується свобода совісті. І ми це знаємо.
І що роблять наші корисні ідіоти, сидячі на Банковій? Вони далі продовжують розповідати, що це Українська Православна Церква, вже не вживаючи слово «московська», не вживаючи слово «росіянська», фактично тим самим порушуючи закон. В той час, коли мали би дотримуватися букви закону і не реєструвати якусь там УПЦ без МП, а реєструвати її як росіянську. І це було би тоді правильно і зрозуміло, що в часи російської агресії, ми розуміємо, що церква Московського патріархату, вона вже російська, я її тепер називаю тільки російською, ніякі там ПЦУ, ПЦ і так далі, я вже не вживаю, щоб не плутати людей, що вона має певні контакти з ФСБ Росії, і в принципі це є логічна процесія. Другий момент, на що хочу звернути також увагу наших глядачів. Це те, що все-таки музей, скажімо так, музей Києво-Печерська лавра, це є наша святиня. І якщо її дали в оренду, а орендатор себе погано поводить, то ми всі знаємо, що робити з квартирантом, який бухає там і псує майно. Їх в такому випадку виселяють. Це теж цієї роботи роз'яснювальної не робиться. Але, повертаючись до цієї теми, хочу загострити увагу на одному моменті. Вартувало Павлу, он же Паша Мерседес, погрозити президенту, як за півтори доби приїхало СБУ і почало розповідати про злочини, не пов'язані з погрозою, звичайно, а саме пов'язані з запереченням російської агресії і так далі. І я на що звернув увагу, і вже в соцмережах це звернули увагу. Часи в Паші Мерседеса 36 тисяч євро, туфельки – черевички в нього там 600 з чим-то євро, шарфік Луї Вітон теж біля 600 євро. До чого це я веду? Є такий дуже великий гріх, стяжательство, да, користолюбство. І вони є тими грішниками. Провівши таку зараз нагадувальну бесіду для наших глядачів, я би хотів би звернутися саме до цієї теми. Друже, як вважаєш, от взагалі ця історія з Павлом Мерседесом, з кримінальним провадженням якогось логічного завершення буде мати? Чи буде мати просто оцей пшик для того, щоб з використанням цієї тематики, зовсім не ідіоти, але дуже корисні для ФСБ, використовували це, будучи навіть у владних кабінетах, для збурхування суспільства? І на твою думку, чим це кінчиться і що би мала би робити держава і державні мужі в цьому контексті? Цікава деталь, щепетільний, наприклад, як каже мій один з радіоперсонажів. Я вчора був на одному там поважному зібранні, де були там відомі дуже українські громадському житті, політичному житті персонажі, і вони теж згадували свої прецеденти спілкування з отцом Павлом, настоятелем лаври. Так от, всі вони звертали увагу на його здирництво, дійсно, наскільки вони вимагали оцих подаянь, ці його мерседеси, виявляється, на яких він роз'їжджав. Це він дійсно наполегливо вимагав саме оці там найдорожчі, найсучасніші моделі. Тому не дивно, що в нього там майже за 40 тисяч доларів годинники. Але така цікавинка, що всі, коли були в гостях, як і я свого часу, там необережність на початку нульових, але я був в літній час, а ті, коли були в зимовий час, і там такий час, як сьогодні, весна чи осінь, дуже цікава така деталь, коли їхні прислужники вимагали в них зняти верхній одяг, і вішали там десь в роздягальні, то потім, коли виходили ці гості з цієї обітелі, то кишені були завжди порожніми. Все, що було в всіх кишенях, воно лишалося. Тобто вони сприймали навіть це як дарунки. Вони кажуть, було незручно піднімати скандали, але з усіх буквально кишень виймали все, що там було. Тобто така деталь, яка виявилася спільною для багатьох учасників цієї вчорашньої нашої вечірньої розмови. Тобто це така, наскільки характерно, навіть цей здирницький цей момент для прислуги, не тільки для самого посла, навіть для посла, настоятеля, але й для всього його оточення. Так от, знову ж таки, вчора була оприлюднена
оприлюднені розмови Службою Божою, да, СБУ. Але дуже показова річ, ці розмови були записані ще в рік тому, в березні минулого року, коли захопили саме росіянці Херсон. Тобто СБУ знало про це, що він, по-перше, настільки зневажливо ставиться до українських оборонців, до українських бійців, що він сприймає як Боже благословіння те, що російська окупаційна влада заволоділа Херсоном. Тобто вони знали про це рік тому, але мовчали. Тобто це було оприлюднено тільки після того, як дозволив собі образити Зеленського. Тобто те, що він ображав українські збройні сили, ображав українську націю, українську церкву, те, що він називав в цих розмовах розкольниками і самого Верховного ієрарха Православної церкви, владику Константинопольського, ображав і зневажливо до нього ставився. Тобто це для них було абсолютно нормально. Ніколи ці розмови не оприлюднювали і не давали підстави для того, щоб порушити справи. Тільки особиста образа Зеленського, вона, зрештою, да, призвела до того, що ці розмови були оприлюднені. Тобто, ну, знову ж таки, це підкреслює той факт, що Банкова нас до останнього там торгувалася з Московським патріархатом, торгувалися з РПЦ за те, щоб все ж таки їхній статус якось узаконити, тому що цей, насправді, законопроект, я не пам'ятаю, чи за твоєї ще каденції це було, чи пан В'ятрович, чи вже за цієї Верховної Ради, цієї сучасного скликання, був розроблений дуже ретельний паном Володимиром В'ятровичем законопроект, який дійсно визнавав цю церкву агентом ворожої держави і таким чином давав на законодавчому рівні підстави українським органам правопорядку позбавити їх, припинити в першу чергу ці угоди оренди, які надають їм безкоштовне користування на багато років. Якщо я не помиляюсь, там Почаївська лавра взагалі там до 52-го року підписана угода про оренду. Тобто це мало бути покласти, цей закон мав покласти край цій діяльності і визнати їх агентами, тому що після того агентами ворожої держави, тому що недооцінити їхній вплив абсолютно недоречно, да, й неправильно. Я ще одна така деталь з мого власного досвіду. Я десь роки 3-4 тому возив своїх родичів, там, які страждали на ці захворювання хребта, по знахаркам, там, по костоправам навколо Києва. І в двох місцях, коли я приїздив, дуже показова річ. Звучали там, був вимкнутий комп'ютер, і звучали проповіді московських якихось церков. В одному місці навіть батюшка сидів і просто проводив тут таку, знаєш, виїзну молитву, виїзну проповідь читав тим, тому що там збирається велика черга зазвичай, там, ну, іноді люди там десятками чекають своєї черги, і отут якраз використовували це для промивання мізків цих страждущих і жаждущих, які прийшли отримати взагалі-то допомогу медичну, але їм тут впарювали якраз оцю московську ідеологію, московську проповідь московської церкви. І в одному випадку, що я двічі приїздив до цієї знахарки бабусі тут під Києвом, яка привозив своїх родичів. І в одному, в другий випадок, після цього я вирішив вже туди не їздити, приходить якраз хтось з цієї московської церкви і каже, там, ну, там Софія, чи як її там звали, ти ж пам'ятаєш, на неділю ти відповідальна, з тебе там 40 чоловік, з твоїх тут постояльців, з твоїх тут страждущих і жаждущих, привезти в Київ до лаври, буде хресна хода, тобто ти відповідальна. Тобто вони використовували навіть такі, ну, нестандартні методи пропаганди, залучаючи оцих, ну, людей, в яких є доступ до великої кількості потенційної цієї аудиторії. Там вже лежали і брошурки їхньої православної церкви. Тобто після того, як заборонили тут російське телебачення, саме російська православна церква, вона була за своїм впливом найпершим
джерелом російської пропаганди. Тобто тут знехтувати цим не можна, і тому настільки важливо було отримати Томос, настільки важливо було максимально полегшити перехід всіх цих приходів Московського патріархату до вже ПЦУ, а тому що насправді в багатьох маленьких містечках люди, як ти правильно сказав, абсолютно немає для них різниці, чи це Московський патріархат, чи це Київський патріархат. Вони ходять до цієї церкви десятиліттями, роками, і дуже часто ці батюшки, які виявилися потім агентами російських окупаційних військ, вони не лише там були наводчиками, але і зброю переховували, і годували цих, коли вже відбулась окупація, годували бійців цих російських окупаційних військ, давали їм запаси своєї їжі, там і готували для цих агентів ДРГ зброю. Тобто це настільки була потужна зброя в руках путінських агресорів, що недооцінювати не маємо права.